вулиця, місто Виноградова, вулиця Ардовецької. І в нас є дуже така серйозна проблема. Це значить, дуже велика за останні півроку збільшилася велика кількість проїжджаючих фур. Проблема, що перше полягає? Тому що дуже великі ями з'явилися. І від тих ям, як фура їде, дуже трясеться і йде велика вібрація на хати, на дома. У нас, значить, виходить, що хата, якби перша кімната, знаходиться 8 метрів від проїзної частини, проїзної, 8, ну, хай буде до 10. І, значить, вібрація навіть віддається в третю-четверту кімнату на стіни. Тріщини вже є. Вже в когось вони великі, в когось вони маленькі. Якщо звертатися до наших депутатів, щоб приймали міри, якщо вони не будуть приймати, скажімо, там дамо якийсь термін, якщо вони не будуть ніякі міри приймати, будемо змушені прийматися до рішучих мір, таких як перекривати вулиці, робити блокади і тому подібне. Вже 20 людей є, це гарантія. Буде воно буде більше, якщо далі, навіть далі ходити. Просто люди, я наскільки зрозумів, люди ще не зверталися. Люди розмовляють між собою, так говорять, питаються, але якби ще ніяких дій не приймали. Ну вже буде. Ближайшим часом точно є в плані об'їзна дорога. Наскільки я знаю. І дуже давно, вже скажу, років, ну хай буде два. Ну як дуже давно? Ну приблизно. І що? Вона не будується. Навіть нічого не приймало для того, щоб її будувати. Вулиця Ардовецька, вона є обласного значення. Так як, наскільки я знаю, так як вона як йде до Угорщини, сполучає Україну з Угорщиною, далі йде і в другі області. Якщо ви замітили, впродовж отак вони їздять. По два, по три, по 15 хвилин. У 15 хвилин можуть проїхати три фури. А вночі зовсім. Вночі, по, я не знаю, вони, напевне, попарно йдуть. Три, чотири. Так що приймати міри обов'язково потрібно, так як терпіти вже ні до чого. Їздили раніше через Берегово, туди на Вілок, так на Дяково їздили. А тепер фури пустили на Онік, через Сільце на Онік, на Кум'яти, туди їздять фури, через Сасово, Теково, туди їздять фури. Ну і що, дорога там прекрасна стала? Лише напрямок все обстало, а дорог взагалі нема. За 25 років незалежної України, за ті гроші, що ми платимо за дороги, та у кожному селі, по цілій Україні, у селі, у кожний двір має бути дорога з асфальтом до туалету і з розміткою. Такі б мали бути дороги.